Красномовне вже зрозуміли усім, використав просто у сесійній залі Верховної Ради депутат-регіонал Володимир Медяник. Прямо в об'єктив камери свого колеги, депутата ударівця Павла Різаненка, пан Медяник показав свій середній палець саме в той час, як відбувалося голосування чергового закону. Жодних сумнівів, що подібне відео додасть поваги до нелегкої праці народних обранців.